Мукачеві для всіх потребуючих свої двері відчинив інтеграційний хаб «Платформа спільних дій». Разом з партнерами у Центрі громадських культур вдалося створити простір, де громадяни з числа внутрішньо переміщених осіб матимуть змогу інтегруватися у місцеве суспільство. Ідея створення цього проєкту виникла рік тому, тому що ми переїхали з міста Маріуполь в Мукачево і хотіли збиратися, проводити заходи, тренінги, але не знайшли, де це можна зробити. Тому забрали небайдужих активістів, громадський сектор, владу, молодь і запропонували їм таку ідею. І вони нас підтримали. А Мукачевська молодіжна рада запропонувала створити студію звукозапису. І ми знайшли наших партнерів, з якими ми працювали в Маріуполі. Це ПРООН, ВКБО, Європейський Союз, і вони нас підтримали фінансово, і рік тому ми почали цей проєкт. Власне, тепер він на фінальній стадії, і з завтрашнього дня всі, хто працює в громадському секторі, активісти або люди, яким треба десь попрацювати в коворкінгу, можуть приходити, бронювати собі місця і працювати в цьому інтеграційному хабі. Реалізувати проєкт вдалося за підтримки влади, Маріупольської спілки молоді, представництва УВКБ ООН у справах біженців та європейськими партнерами. Фінансово підтримали створення простору Європейський Союз в межах програми ООН із відновлення та розбудови миру. Я хотів би наголосити на тому, що хаб – це не просто будівля чи простір, це об'єднання між людьми. І коли ми говоримо про інклюзивність, то це місце надаватиме нові можливості для розвитку громадян. Я хотів би донести сьогодні поєднання між приймаючою громадою, яка приймає тих людей, що змушені тікати від війни. І ми раді, що тут створили належні умови для комфортного перебування цих людей. Координатори проєкту подбали, аби хаб був комфортним для всіх його учасників, а головне – корисним для проведення дозвілля. Ми, як виконавчі партнери агентства у справах біженців, долучилися до цього чудового проєкту. Ми в минулому році мали можливість закупити сучасні меблі, також облаштувати студію для того, щоб та молодь, яка переїхала з інших областей, могла знайти собі дозвілля, могла розвиватися музикою, мистецтвом і бути активною частиною нашого суспільства. Хаб – це той простір, який не дасть можливість для розвитку, зазначають партнери. Адже сьогодні провідним завданням є не лише забезпечити українців з числа внутрішньо переміщених осіб гуманітарними потребами, а й соціальними. Такі хаби, як цей, є прикладом такого підходу, який називається «Нексус», тобто перехід від гуманітарного реагування до довгострокових рішень. Зараз наші гості і зараз уже жителі нашої громади, їм потрібно інтегруватися в цю громаду, їм треба простір, де вони можуть взаємодіяти, де вони можуть набиратися нових ідей, обговорювати їх. І такий хаб є якраз прикладом такої простору для такої взаємодії. Однією з переваг простору є безбар'єрність. Те, чим вражає цей простір, це абсолютною безбар'єрністю, тому що враховані і вхідна група є абсолютно доступною, безбар'єрною, і також всі кімнати, які тут створені, користуватися просторами, які тут є, послугами фахівців, які тут працюють. Чому це важливо? Тому що ми розуміємо, що війна, вона дуже шкодить з точки зору здоров'я. Загалом для громадян у хабі доступні студія звукозапису, кімната для коворкінгу, приміщення для переговорів, а також простір для проведення дозвілля.